шукають людей під завалами після обстрілів армією РФ. Такий сценарій на тренуванні відпрацьовують собаки пошуково-рятувального загону «Антарес». Я сиджу тут, щоб мене собака могла знайти. Це таке тренування у пошуку живих людей. Такі тренування кінологи проводять раз на тиждень, розповідає керівниця загону Лариса Борисенко. Спочатку тварини складають пошукові нормативи, потім – на спритність та слухняність. Так привчають недосвідчених собак не боятися завалів та гучних звуків, а дорослих – самостійно шукати людей. Ми заходимо, і відпрацьовує одна собака. Вона переміщується миттєво в інший квадрат, набиває якісь позначки. Далі заходить в цей квадрат, відпрацьований, начебто відпрацьований, заходить друга собака, перепровіряє, підтверджує чи не підтверджує її позначки. Далі та собака перша вже переміщається в інший квадрат, за нею переміщається друга, а в цей квадрат заходить третя. Лариса каже, ця методика пошуку унікальна, бо таким чином можна задіяти декілька тварин одночасно. Жінка додає, «Антарес» – єдиний пошуково-рятувальний загін в Україні, у якого на виїздах працюють одразу дві групи собак. Собаки дають позначки, навіть якщо маленький фрагмент знаходиться на двох-трьох метрах під завалами. Тобто, щоб рятувальникам не доводилось просто робити зайву роботу, ми так швидко ланцюжком відпрацьовуємо, набиваємо і кажемо, тут три собаки дали позначку. Тренуватися з цим пошуково-рятувальним загоном привозять собак з різних областей України, каже Лариса. Цього разу на навчанні – вівчарка Мейра з Полтави. Її власниця Інга Давидюк каже, раніше навчала ту лише базовим вправам. Це страшно, але я вважаю, що це необхідно. Сьогодні на тестуванні вона дала гарний результат. Знаючи її якості, її поведінку, її бажання працювати, я була впевнена, що вона зможе таким займатися. Надалі у Мейри півтора року тренувань, каже Лариса Борисенко. Після цього та зможе на рівні із собаками з інших пошукових загонів допомагати рятувальникам. Лариса зазначає, знайти тіло під завалами – завдання лише для професійно навчених тварин. Ми стикалися з такими моментами, коли виходили непрофесійні собаки, і після них ми поїжджали зачищати, і благо, що вдавалося повертати душищі після цього. А були випадки, коли вже ми надто пізно приїжджали. Собаки з «Антаресу» знаходять людей понад 15 років. З початком повномасштабної війни ці виїжджають на пошукові операції по декілька разів на тиждень. За цей час, каже Лариса, вони знайшли майже 400 людей. Олеся Приходько, Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.